А CX-30 створений на абсолютно новій теліжці. Теліжці. Здрасте, да. Теліжка. Нове слово. Теліжка. Капот я забув відкрити. Нормально. Ще раз. То же саме. Вже з відкриванням капота. Поїхали. Іць, іди сюди. Ей, віддай. Поїхали. Сьогодні в програмі Big Test у нас дуже цікавий новий кросовер Mazda CX-30. Дізнаємося, що ж в ньому такого суперособливого і чи обрали би його ті, хто нещодавно придбав Mazda CX-5. Знаєте, я думаю, що незважаючи на COVID-19, на коронавірус, на комету, яка насувається на землю, на якусь світову економічну кризу, є речі, які почуваються дуже непогано, я б сказав, навіть дуже добре. Зараз мова йде, звичайно, про кросовери, тому що в кожного виробника їх вистачає, їх чимало, з'являється все більше і більше. Вони знаходять для себе нові сегменти, навіть там, де, здавалося би, вже затісно. От яскравий приклад – Mazda. У неї завжди все було дуже круто з кросоверами. Подивіться, є CX-3, CX-5, CX-9. І з'явилося CX-30. Яку всунули між CX-3 та CX-5. Насправді вона би мусила замінити, з моєї точки зору, CX-3, але залишилися обидві. З одного боку, це означає, що CX-3 і досі дуже крута. А з іншого боку, це означає, що CX-30 – це продукт абсолютно нової генерації. І зараз ми з'ясуємо, що ж такого особливого в цьому автомобілі, що він не зовсім є наступником CX-3. Якщо порівнювати із Маздою CX-3, то головна відмінність CX-30 в тому, що CX-3 створювали на старій платформі Mazda 2 від старого хетчбека, а тут абсолютно нова платформа від нової трійки. Це абсолютно нова генерація, нове покоління Mazd. І якщо ви думаєте, що це просто хетчбек з трошки збільшеним кліренсом і позашляховим обвісом, то ви знову помиляєтеся, тому що насправді CX-30 має окремий, свій власний кузов. Він коротший і вищий, ніж у хетчбека 3-ї серії. Але насправді є ще одна дуже суттєва відмінність від трійок, тому що у Mazda CX-30 під капотом мотор, який трійкам в Україні недоступний, мова йде про дволітровик на 150 кінських сил. Але знову ж таки, якщо ви думаєте, що це той дволітровик, який зустрічався в інших Маздах, тому що цифра знайома 150 коней, ви помиляєтеся, тому що це двигун нової генерації. Цей двигун є частиною так званої м'якої гібридної системи, до якої входить не тільки він, а ще й стартер-генератор, який заряджає акумуляторну батарею на 24 вольти, яка розташована, до речі, між колесами і трошки покращує поведінку, але про це пізніше. І ось ця батарея допомагає стартувати машині з місця і, наприклад, живить електричних споживачів, коли двигун вимкнений, наприклад, на світлофорах, коли старт-стоп вимикає мотор. І знову ж таки, з моєї точки зору, якщо ви хотіли трійку, але не придбали її, тому що не подобалася гама моторів, адже там тільки маленький бензиновик і дизель 1.8, то CX-30 – це можливість отримати трійку, але з потужнішим дволітровим мотором на 150 сил. Але знаєте, з моєї точки зору, головна зброя CX-30 – це не її зовнішність. Це в першу чергу її інтер'єр. Так, на перший погляд, він майже повністю копіює салон Mazda 3, і я скажу, що це швидше комплімент, ніж недолік, тому що є що копіювати. Там дуже крутий інтер'єр, і ти відчуваєш це в CX-30, тому що цей дизайн кода, тут він сповідує стиль мінімалізму, але все виглядає дуже дорого. Настільки дорого, що я би сказав, що записатися в преміум-сегмент Mazda CX-30 заважає тільки зайва скромність. І в цьому сенсі мені подобається майже все. Подобається все на дотик, подобається, як воно виглядає. Так, традиційно для Mazda мало кольорів. Все доволі темне і особливо з точки зору кольору. Оку немає за що зачепитися. Але, по-перше, тут монітор на 8,8 дюймів. Це значно більше, ніж, наприклад, в Mazda CX-5, де топовий варіант має всього-навсього 8 дюймів, а базові, простіші, тільки 7. Зрозуміло, що це нова генерація, дуже багато асистуючої електроніки, дуже багато обладнання. Очі розбігаються. Аудіосистем Bose. Я думаю, що це одна з найкращих аудіосистем, які я чув в цьому класі. По-друге, дуже швидка мультимедійна система. В нас на панелі приладів тепер є ось цей центральне коло, там теж монітор, на нього виводиться чимало інформації різної.
І ти відчуваєш, що це новий крок. Крок вище. Якщо порівнювати, наприклад, з тією ж самою Mazda CX-5. До речі, якщо вже про Mazda CX-5 пішла мова, то багато клієнтів, які йдуть в салон за Mazda CX-5, це мені зізналися продавці, виходять звідти вже з Mazda CX-30, тому що живі машини є, вже можна помацати, можна посидіти, і люди обирають CX-30. І ось зараз ми спробуємо дізнатися на прикладі прямого порівняння, тому що моя дружина нещодавно придбала CX-5, ми взяли новий автомобіль, і тепер з точки зору власника CX-5 ми спробуємо оцінити ось цю машину. В Mazda CX-30 задній ряд, не дуже просторий, але це, в принципі, характеристика усього класу, і тут особливо чогось вимагати не треба. Але давайте поглянемо на посадку. Звичайно, CX-30 вище, ніж CX-3, і з точки зору кліренсу також, і з точки зору посадки водія. Але погляньте, я легко дістаю ногою до землі, фактично навіть не згинаючи її ось цій частині. Вона паралельно землі. Це легша посадка, ніж в хетчбеку 3-ї серії, але не така легка, як в ось цьому автомобілі, тому що це наша CX-5, і погляньте, наскільки тут вище розташоване крісло. Бачите, наскільки сильно зігнута нога? І в цьому сенсі ти сидиш вище. Звичайно, CX-5 подобається мені з цієї точки зору більше, аніж CX-30. І хоча з точки зору стилю CX-5 і досі мені дуже подобається, я вважаю, що це один з найгарніших автомобілів в цьому класі, мається на увазі інтер'єр. Порівнюючи з CX-30, ти чітко відчуваєш різницю ось цих поколінь. Те, що те більш нова генерація, вона має більше обладнання, і саме це те, чого мені зараз, наприклад, вже не вистачає в CX-5. Знову ж таки, якщо порівнювати багажники, то у Mazda CX-5 сюди входить 470 літрів, а це непогана цифра, я вважаю. А у CX-30, якщо враховувати версію з аудіосистемою Bose, то багажник вміщує 422 літри. Але я вже починаю чути звідкись голоси, що ж ти порівнюєш, це абсолютно різні сегменти, як можна це робити, це машини відносяться до абсолютно різних класів. І ось тут виникає найголовніше питання. Як я це роблю? Дуже просто, тому що якщо ми беремо прайс-лист Mazda CX-30 і Mazda CX-5, ми бачимо, що топовий автомобіль, ось цей, який у нас зараз в руках, у найдорожчому виконанні преміум, коштує 982 тисячі гривень. 972 тисячі коштує Mazda CX-5 у повноприводному виконанні Touring. Тобто ціни однакові і різниця тільки у рівнях комплектації. Тому я розумію, що з часом CX-30 трошки подешевше. Це нормальне явище, коли новий автомобіль трошки дорожчий, і з часом він починає сповзати донизу з точки зору ціни. Але на даний момент, сьогодні, це машини, які між собою дуже сильно б'ються лобами. І коли мені хтось каже, що CX-30 з'їсть Mazda 3, я думаю, що це не зовсім так. Тому що в першу чергу канібалізм відбувається саме в сегменті кросоверів цієї японської марки. Ну що ж, ви знаєте, я вважаю Mazda дуже прогресивним брендом. В неї чимало реально крутих розробок, яких немає ні в кого. Але є речі, які і досі мене дивують. Наприклад, це нова генерація. Так, абсолютно новий автомобіль, створений на платформі 3-ї серії. Але Mazda вперто тримається за атмосферні мотори. Так, в певних речах вони дуже круті. Але сьогодні більшість конкурентів, особливо в Європі, використовує вже давно мотори з турбонасичувачем, особливо в класі на порозі B та C сегменту. Більшість конкурентів з Європи має 1.4 чи 1.5 з турбіною, які видають тих самих 150 кінських сил. При цьому динаміка навіть краща, економічність точно не гірша. Але Mazda і досі тримається за цей двигун. Давайте подивимося, що ж це за мотор. 2 літри 150 сил. Як я вже казав, бензиновик є частиною гібридної, м'якої гібридної системи, де стартер-генератор виробляє енергію, яка потім зберігається, використовується для різних цілей. Але як він їде? Насправді до сотні, якщо вірити технічним характеристикам, передньоприводне CX-30 розганяється за 10 секунд. І я скажу, що це не космос. Тобто в цьому класі можна з турбонасичувачем на моторі меншого об'єму брати сотню навіть за 8 секунд, і для багатьох це вже не проблема.
А повноприводна CX-30 ще трошки гірше їде, вона розганяється за 10,4, але пізніше ми перевіримо насправді, яка цифра правдива, тому що ми виміряємо це власними силами. А поки що можу сказати, що є в цього мотора все-таки одна кайфова річ. Це те, як маздівські двигуни крутяться. Так, в комбінації з автоматом, який налаштований все-таки на економічність, є такі трошки лінивий, вальяжний в звичайних режимах їзди, треба все-таки активувати режим спорт для того, щоб їхати веселіше. І ось тут ти розумієш, що може він на низах є трошки такий кволий двигун, тому що повільно набирає оберти. То на верхах ти бачиш, що він легко крутиться за 6,5 тисяч обертів і йому взагалі не важко. Тобто ти розумієш, що це його стихія. Знову ж таки, в мене є певні питання до формування моторної гами. Тому що, наприклад, трійка оснащується також ще дизелом 1.8. І, як на мене, для такого автомобіля це був би кайфовий варіант, тому що тяги там більше, тому що він економічніший, тому що є певний попит і досі доволі високий на дизельні кросовери в цьому класі. І я думаю, що одна із причин, чому CX-30 не отримав дизель, це, по-перше, високий попит, мабуть, у Європі і певна квота на ці мотори. З іншого боку, я впевнений, що дизель дорожчий, ніж цей 2-літровий бензиновик. І в цьому сенсі було акцент зроблено саме на цей двигун. Не треба забувати, що в Європі є ще SkyActiv-X, тобто мега-крутий мотор нової генерації від Mazda, який видає 185 кінських сил, здається. І він би був точно найкрутішим мотором для цього автомобіля. Але, як мені сказали, що цей двигун не постачають в Україну з однієї простої причини. Він надзвичайно дорогий. І схожа комплектація CX-30 з ось таким мотором, дволітровиком SkyActiv-G і SkyActiv-X, між ними була б різниця, ну, я думаю, мінімум 1003 доларів, і це колосальна цифра. Але якщо до моторів у мене ще, в принципі, є якісь питання, то з точки зору ходової все чудово, тому що Mazda завжди для мене залишалася одним з лідерів в цьому сегменті з точки зору слухняності, і CX-30 не виключення, навіть незважаючи на те, що в порівнянні з донором, мається на увазі, з Маздою 3, кузов CX-30 трохи підняли до гори. В нього трошки довгохідніша підвіска, керується слухняно, машина не викликає жодних питань, дуже стабільна. І точне налите опором кермо, ти розумієш, що повертаєш кермо, і на кожен сантиметр ти отримуєш адекватну відповідь, і в цьому сенсі машина, звичайно, мені дуже подобається. От зараз сплив цікавий нюанс. Я відчув різницю, наприклад, з попередніми Маздами, тому що за рахунок того, що у Мазду дуже багато нового обладнання з точки зору безпеки, наприклад, вона, коли перетинає розмітку на дорозі, не тільки вам сигналізує, як це було раніше, звуком, вона, по-перше, допомагає вам зрозуміти це вібрацією на кермі, і вона активно відштовхується від смуги. Таким чином, навіть якщо ти відволікся на секунду, то електроніка тобі допоможе. І цього не вистачало раніше, і ти розумієш, що це новий крок у розвитку технологій у Mazda, яких не було раніше. Знову ж таки, дивно, що машина так непогано слухається, тому що в нас ззаду, як і в Mazda 3, встановлено залежну підвіску, там балка. І, до речі, з цією балкою Mazda доволі вміло компонує ще й повноприводну техніку. І таким чином ти розумієш, що вдалося таки реалізувати ці рішення, навіть незважаючи на те, що ззаду немає незалежної підвіски, як це було у деяких Mazda раніше. Є в мене в районі Одеської траси улюблена ділянка серпантин. Майже австрійський, майже в горах. І я тут частенько випробовую автомобілі на те, як вони керуються. Єдине, що завузький і багато закритих віражів, звідки можуть вилетіти люди. Одразу перепрошую, хлопці, якщо, не дай Боже, було таке раз, і вистрибнув майже лоб в лоб з машиною. Вибачаюся, але це робота така. Ну, ви розумієте. Давайте до Mazda повернемось. Всі CX-30 взивають і 18-дюймові колеса, незалежно від комплектації. І незважаючи на кліренс у 175 мм, керується воно все одно доволі слухняно. Незважаючи на останню чергу, завдяки тому, що батарею тепер розташовано між колесами, і це додає стабільності. Ось мій улюблений віраж. Сподіваюсь, там нікого немає. Трошки газу на виході. Дуже слухняна машина.
Але якщо порівнювати з CX-5, то мені здається, що CX-5 не набагато гірше проходить цей самий серпантин. Так, там є певні речі, від яких не можна відхреститися. Мається на увазі вищий кузов, трошки більші крени, але вона все одно настільки зібрана, настільки цільна з точки зору керування, що я й досі вважаю CX-5 однією з кращих машин в цьому класі, незважаючи на те, що вона вже, ну, не дуже молода, і, може, маздівці вже й думають або навіть роблять наступника цієї моделі. Але, відверто кажучи, навіть незважаючи на наявність системи G-Vectoring Control Plus, це електроніка, яка керує вектором тяги в цій машині, сказати, що ходова може пишатися якимсь спортом, не можна. Ну, тобто, слухняність є, але це точно не те, що я називаю спортивною поведінкою. Це автомобіль на кожен день доволі адекватний з точки зору керування. Що стосується кожного дня також, це звукоізоляція. Ось тут ти розумієш, що маздівці вклали багато зусиль, як і в трійці, тут доволі тихо, навіть незважаючи на те, що машина трошки вища. І це дуже круто, тому що, якщо згадати старі Мазди, прогрес тут точно є. А в чому прогресу, на жаль, не дуже багато, це в гальмах, тому що мені подобається динаміка, але мені не подобається гальма. Вони традиційно в Мазді трошки, я би сказав, ліниві. І я сподіваюся, що в цьому автомобілі буде такий особливий стрибок. Цікаво, що я не пам'ятаю, як це було в Мазді 3, тому що я одразу про це почав згадувати, коли сів за кермо CX-30. І гальмує CX-30, ну, трошки краще, може, ніж CX-5, але все одно гірше, ніж конкуренти над цим маздівцям, треба було би ще попрацювати. Ну що ж, подивимося, скільки Мазда набирає сотню. Поки що пробуємо з однієї педалі. Пробуємо ще раз. 12. Пробуємо з двох педалей. 12,6. Насправді, з якоїсь 12-ї спроби мені вдалося досягти показника 10,7, до цього було 10,8, що, в принципі, не дуже перевищує показники заводовиробника і, в цьому сенсі, дуже близько до технічних характеристик. Ми вирішили влаштувати драг-рейсинг між дволітровою 150-сильною CX-30 та 192-сильною CX-5. Хтось може сказати, що це не дуже чесне порівняння, мовляв, CX-30 слабша, і я згоден. Але в CX-30 є й свої козирі. Вона важить усього 1430 кіло, а CX-5 на центнер важча. До того ж, CX-30 повноприводна і стартує краще за передньоприводну CX-5. Поїхали. Зараз ми побачимо, хто ж насправді швидший. Mazda CX-5? А зараз вони проїдуть. Становись там зліва зразу. Три, два, один. От видно, наскільки швидше CX-5. Єдине, що воно добряче на старті буксувало, бо передньоприводна, а в це я був певний бонус. Але видно, що вона значно швидша. Під мостом розвертаємось. Давайте підбивати підсумки. Я хочу сказати, що Mazda CX-30, незважаючи на менші розміри, дуже гідно витримала сьогоднішнє порівняння, тому що завжди дуже важко конкурувати зі старшими братами і сестрами. Особливо, якщо ви виросли у великій родині, ви знаєте, про що йде мова. Шкільний булінг – це просто ніщо в порівнянні з тим, що робиться у великих
родинах. Але CX-30 вистояла в першу чергу за рахунок нових технологій, за рахунок того обладнання, яке в неї є, і за рахунок того, що це Mazda абсолютно нової генерації. І так, мені в CX-5 вже не вистачає того, що є тут, цього крутого обладнання, цього дизайну, цих відчуттів в салоні. Хоча з іншого боку, в CX-30 мені не вистачає тієї динаміки, яку дарує CX-5, того форм-фактору, високої посадки. І якби мене сьогодні примусили обирати з-поміж цих двох машин, я би обрав Mazda CX-50. Тому що, якщо слідувати логіці, то саме так мусить називатися наступна генерація Mazda CX-5.